Я весь в лопарусе, просто люда чудовлю, диким шелесті трав, щебетанні дібро. І на тім оживе все знайоме до болю, іде ти з розлуки, твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені сади солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава. Чи ні очі хороші твої, ласкава усмішка, і засмучені очі ласкаві хороші твої. Рідна мати моя, ти ноще не доспала. Дякую! Слава Україні! З таким духом і з такою піснею я скажу, що ми можемо завоювати цілий світ, але завоювати любов'ю. Ми можемо стати тою нацією, яка може бути взірцем для світу. Я можу сказати з певністю, що так як світ прославляють уже віками українці, ми повинні бути дійсно у числі перших. І на превеликий жаль, нам щось потрапляють такі ватажки, які тягнуть нас трошки не в ту сторону. До першості, але ззаді. Я би хотів, щоб все-таки поталанило нашій Україні і почало, скажімо, попереду нашої політики стали ті проводарі, які стали би прекрасними нашими лідерами, які би повели нас до майбутнього. І щоб ті матері і ті сім'ї, які народжують своїх дітей, вони раділи і знали, що у цих дітей є майбутнє, що в цій державі ці діти будуть щасливі, і ця держава буде розцвітати і жити квітучою. Я хочу зараз виконати ту пісню того композитора. Я в кожному своєму концерті виконую пісні легендарного Володимира Івасюка. Я вам можу сказати, що, знаєте, він пішов свого життя за дуже такими дивними обставинами. І, на превеликий жаль, це був один з тих великих українців, які вели Україну у велике майбутнє. Ті українці, які прославляли Україну на п'єдесталі світової культури. Я би хотів, щоб все-таки оце наше згуртування, воно давало нові крила, воно давало нові імена. Але та культура і та класика, яка живе, щоб вона завжди була в наших серцях. Тому мені буде надзвичайно приємно, якщо наступну пісню ми знову ж таки виконаємо разом. Це пісня, яка мені нагадує про мою батьківщину, тому що я сам уродженець Прикарпаття, уродженець Косівщини. І виконуючи цю пісню, я живу, я творю, я бачу перед собою ті свої Карпати, ті свої Прикарпаття, де я виріс. Я хочу і подарувати кожного з вас ці пісні, запросити до себе на батьківщину. Я дякую кожного з вас за вашу підтримку, за вашу любов. Давайте виконуємо так, щоб покійний Володимир Івасюк чув і бачив, що Україна живе з піснями в серці Володимира Івасюка. Я піду в далекі гори на широкі полони, попрошу вітру зборів, аби він не спав до нини, щоб летів на вільних крилах над Кінчери і Діброви, і дістався, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Моє серце, мій голос, моя душа завжди буде з українським народом. Я вам дякую. Слава Україні! Тільки з таким духом ми побачимо справжню квітучу країну. Я дякую кожному українцю, який потратив свій час не дарма заради нашого майбутнього, заради того, що зараз говорить весь світ, про те, наскільки Україна цивілізована велика нація. Я дякую кожному з вас. Також, ви знаєте, я спостерігав кілька днів, тут стоїть багато людей, оці хлопці, дівчата, які знімають їх, ніхто не бачив, вони за кадрі, але саме їхніми очима бачить нас світ, тому я би хотів їм також подякувати і сказати їм також, скажіть, молодці! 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 Тут є дуже багато служб, які працюють, вони всі за кулісами, ніхто не бачить. Я хочу, зокрема, всім подякувати і зараз запросити передати вже естафету Євгенію Ніщуку. Я вам дуже дякую. Ми з вами обов'язково побачимо ще багато і багато разів. До зустрічі! Дякуємо Василю Лазаровичу за цей чудовий голос, за ці легендарні, безсмертні пісні українські. Дякуємо! Шановне товариство, у нас як годиться, то пісня прекрасна, яка піднімає дух, то полум'яне слово, так? Зараз маю честь запросити до слова нашого. Добрий день, Тамара, а також всім, хто до нас приєднався. Ігоря Дякую Швайку за те, що ви з нами. Слава Україні! Товариство,
Ми сьогодні не перший день з вами тут. Не перший і очевидно, що не останній. Але кожного дня тим людям, які приходять, можливо, живуть за пару кілометрів всього від центру Києва, а можливо, живуть так, як я, в Харкові за 500, або як моя мама в Луганську за 700 чи 800 кілометрів. У кожного виникає одне запитання. Не всі уважно дивляться телевізор, можливо, не всі відслідковують. Але виникає одне просте запитання. Чому сьогодні в центрі Києва, чому сьогодні на Майдані така кількість людей? І відповідь, яку ми повторюємо, повторюємо десятикратно, 100 разів, 1000 разів, є проста. Ця злочинна банда мародерів зробила в листопаді, в грудні місяці наступ на святе. Вона зробила наступ грубий і брутальний на гідність українців, на нашу честь і гідність. Можна було якось миритися з невиплатами пенсій чорнобильцям. Їм було тяжко, вони працювали, вони знали, що країна їм заборгувала. Вона знала, що цей кабінет міністрів прикрився рішенням Конституційного суду і цілком законні рішення судів не виконуються. Було тяжко, але люди працювали. Можна навести ще десятки прикладів. Але коли мирних демонстрантів почали розганяти кийками, чоботами спецназівців, беркутівців, внутрішніх військ, кого завгодно. До речі, ми не знаємо, хто це є. Тому що жодна із цих істот ніколи не пред'являє посвідчення. Я працюю в Верховній Раді, у мене кабінет на вулиці Банковій. 300 метрів від адміністрації президента. Я не знаю, хто туди заходить. Тому що тих людей пропускають, випускають. Хто це? Чи це міліціонери? Чи це бійці внутрішніх військ? Ніхто не знає, бо всередині в них є під тою формою незрозуміла субстанція. Та субстанція виконує злочинні накази. Та субстанція, яка зовні людина, але виконує абсолютно дурні розпорядження. Ми з вами сьогодні тут для того, щоб... У мене запитання до всіх. Це відео перестало пригальмовувати? Наш вибір. Це є наша боротьба за нашу українську гідність, за нашу честь і за наше право, природнє право, бути господарями на своїй власній землі. Я не був з вами, коли був наступ на Майдан. Я від'їхав на один день. Саме в ніч штурму Майдану у мене народилася донечка. Саме в той день символічно на одного затятого революціонера стало більше. Знаєте, але замислитися, якщо мої донці зараз 5 днів, то чи маємо право сьогодні ми з вами, чи маю право я передати їй революційний прапор? Бо коли їй буде 15-20 років, мені буде 50-55. Чи повинні ми чекати стільки років, щоб передати революційні прапори? Ні. І ми сьогодні тут для того, щоб завершити нашу справу. Далі було ще краще. На наступний день, точніше наступний день, після народження дитини, харківські Добкін з Кернесом замовили і мені спалили машину, яка стояла біля будинку в місті Чугуєві під Харковом. Там, де живе моя родина, там, де живу я. Машини немає. Але ж скажіть, будь ласка, чи це вплине зараз на наш настрій? Чи вплине на наш настрій і на нашу рішучість і завзятість? Спалені машини, відкриті кримінальні провадження або арешт тих найактивніших людей, які на Майдані були задовго до його початку. Тих хлопців, які висвітлювали діяльність злочинної влади. Тих людей, які аналізували оті мутні їхні оборудки. Бо вони сьогодні під слідством ведуть. Скажіть, будь ласка, чи може щось із їхнього арсеналу зупинити наш людський український наступ? Чи є такі механізми? Ні, їх не було, немає і не буде. Тому що, не дивлячись на спалені машини, розфарбовані паркани, розбиті дороги, на будь-що, що вони будуть чиняти по відношенню до нас,
наша рішучість буде міцнішати, і ми ті всі випробувані долі будемо сприймати з вдячністю, з честю і йти далі в наш український наступ. Бо сьогодні, товариство, ми вже не захищаємося. Ми сьогодні вже йдемо в наступ, бо та межа, та дуже тонка межа, вона вже була перейдена. Її переступили, не помітивши. Не помітивши, зайшли на святе. І на сьогоднішній день ми тут для того, щоб сказати, що це є революція гідності, що це є революція честі, що це є революція нашого українського духу. І вибору у нас немає, не дивлячись на те, як вони окопалися на Печерських пагорбах, не дивлячись з кількома тисячами беркутівців і внутрішніх військ, а вже дійшло до курсантів вищих навчальних закладів, вже немає кому ту банду мародерів охороняти. Ми звідси без перемоги, без кроку вперед, ми не підемо. Люди від'їдуть, я вже сьогодні розповідаю всім, якщо перші дні були на емоційному підйомі, були завзяті рішучі, люди могли не спати день, два, три, то вже сьогодні-завтра ми навчилися жити в бойовому режимі. Ми навчилися спати по черзі. Ми розуміємо, що ні сьогодні, ні завтра та банда сама по собі з України не втече. На жаль, не зникле, як роса на сонці, словами нашого державного славлення. І їх треба буде добивати, доганяти і викидати за межі нашої української реальності. Що ми робимо сьогодні? Сьогодні ми тримаємось тут. Що ми робимо завтра? Завтра в 9 ранку. Прошу уважно це сприйняти. На горі за барикадами на інституції. Воля ТВ запитує географію. Напишіть, будь ласка, з яких країн або з яких міст ви дивитесь. Мені теж цікаво, чесно кажучи. Через Інститутську, Шовковичну і на Богомольця до того логова, в якому сидить так званий генерал Захарченко. Завтра ми принесемо йому демонстрацію нашого волеблюбного духу і вимогу іти відставку, якщо там хоч міліграм честі, що маю великий сумнів, залишився, але якщо немає міліграма честі, то там є тонни страху. І ми ці тонни страху будемо збурювати, ми їх будемо просувати вперед, і ми будемо робити так, щоб цієї нечисті на українській землі не було. На сьогодні день, сьогоднішній день, сьогоднішня ніч, завтрашній день – це є кожен крок нашої української боротьби. Українців, представників всіх етнічних меншин, кримських татар, росіян, болгар, білорусів, всіх, хто живе в Україні. Тому що наступ ця банда мародерів кинула всім. Вона продемонструвала, що вона зневажає всіх, не рахується ні з ким і міряє своє життя лише межами крадіжки одного бюджетного року. Ми їм цього не подаруємо, ми відстоїмо свої природні права і ми продемонструємо, хто є господарем на нашій бомданій українській землі. Тому що це революція гідності, революція гідності, революція гідності, революція гідності. А ту банду, яка сидить на Печерських пагорбах, давно вже треба відправляти на узбіччя, а то й на смітник української історії. І вже звична фраза «Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!» Сьогодні наші серця б'ються в унісон. Сьогодні наші помисли, наші сподівання і наша рішучість, вони спрямовані не на загарбання чужого. Ми відстоюємо своє. І ми робимо наступ, тому що наше, природнє наше, давно забрали, відібрали непомітно, маленькими шматочками. Але коли переступили межу, то тут уже всі запобіжники були зняті. Ми йдемо і ми переможемо, тому що ми, українці, на своїй богом даній землі,
ми приречені на перемогу, і ми будемо жити в своїй українській, європейській, сильній державі. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Шановні друзі, ще раз повертаюсь до того, що ми почули вперше першу координацію дій самого ранку. Тобто, ще раз наголошуємо, бо багато людей... Тут мені надходять смски, зачитаю декілька. Перекажіть привітання моєму коханому, що я сумую за ним і чекаю, щоб він поскорше вернувся. Валігродський Ярослав, його Інна. Валігродський Ярослав, тобі привіт від Інни, вона тебе чекає. Всім остальним 45 мільйонів. Душею вона з тобою. Домовилися? Щось немає реакції, щоб передаєте всім... Какое отношение имеет портрет Тимошенко на елке к Майдану? Я не знаю. Уже тут, как тут. От нормально? Гарне українське прізвище Коваленко, значить його діди-прадіди були ковалями. Василь, значить наш. Донецьк, значить теж наш. Просимо до слова. Дорогой, высокий, улыбающийся, смеющийся, радостный и свободный. Так, только что мне за телефон.